Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до німецького Обергофа, де сьогодні сніжить, де буквально за годину до початку сьогоднішньої трансляції була просто снігова стіна, оскільки дуже серйозний сніг йшов у німецькому містечку, але зараз погода трошки заспокоїлася і, в принципі, непогані погодні умови для проведення цієї гонки. Звичайно ж, свіжий сніг – це додатковий виклик насамперед для сервісменів, тому що, ну, як говорять, свіжий сніг завжди тупить лижі. І сьогодні дуже важливо потрапити, як то кажуть, у мазь і при цьому обрати якомога краще із стратегічної точки зору номер для того, щоб і траса була недостатньо розбита, і при цьому не було великої кількості свіжого снігу. Тому недаремно сьогодні якраз у другій групі здебільшого стартують лідери, коли попередні спортсмени, які вже вийдуть на трасу, як кажуть, прилижуть безпосередньо сніговий килим, ну і далі буде можливість комфортно пройти свою дистанцію. Буквально за півгодини до початку сьогоднішньої гонки ще працювали снігоходи, якраз прибираючи додатковий сніг, який буквально на очах випадав і при цьому створював додаткові проблеми. Але сподіваємося, сьогодні це не завадить українським спортсменам. На жаль, наша квота не повністю використана буде в сьогоднішній гонці. У стартовому протоколі ви побачите 98 номер, який повинен був належати Дмитру Підручному, але Дмитро Підручний, на жаль, пропускає цю гонку. Про причини трохи пізніше поговоримо, зараз давайте швиденько прибіжимося по стартовому протоколу. Віталій Кільчицький у нас першим з українців. З українців вийде на трасу, четвертий номер у Віталія Кільчицького, далі 13 номер у Артема Прими, 25 у Сергія Семенова і 56 відповідно у Володимира Сімакова. А щодо Дмитра Підручного, на жаль, підхопив кишкову інфекцію, кишкову паличку, і було гостре отруєння у Дмитра Підручного. Не міг навіть нормально харчуватися, але спілкувався з Дмитром Підручним перед початком цієї гонки і зізнався українець, що йде на поправку, як кажуть, сьогодні вже зможе вийти на тренування і сподіваємося на наступному етапі урополдінгу побачити Дмитра Підручного. На жаль, швидше за все, у Обергофі ми його не побачимо. Ну, до того ж, враховуючи, що останньою гонкою в Обергофі буде мас-старт, зараз Дмитро Підручний у загальному заліку йде на 20-й позиції, але швидше за все втратить своє місце у переліку 25 найкращих. Ну, і зрозуміло, що через другу квоту найкращих безпосередньо на етапі йому також не вдасться пробитися, пропустивши дві попередні гонки. Набагато більші розрахунки і перспективи набагато кращі у Сергія Семенова, який зараз йде 27-м у загальному заліку. По-перше, кілька провідних спортсменів, які йдуть вище у тоталі, пропускають цей етап. Зокрема, брати Біо, які занедужали. А плюс немає ще кількох спортсменів, які також йдуть вище, але на цьому етапі не братимуть участі. Тому Сергій Семенов може пробитися і через тотал, ну і при цьому може використати і другу квоту, що вдалося йому зробити на третьому етапі, яким закінчився перший триместр. А буквально як одна мить пролетіли ці два тижні, які відділяли перший триместр від другого, і зараз усі готові і в пережитті початкової якраз гонки в Обергофі. Ну, ось якраз снігоходи нам демонструють, режисери трансляції намагаються прибрати цей зайвий свіжий сніг, який тільки-но випав на трасу, для того, щоб привести до ладу безпосередньо сніговий килим і створити максимально зручні умови для проведення цієї гонки в Обергофі. Нагадаю, що в попередньому сезоні тут не проводився етап. В останній момент він був перенесений до сусіднього Рупольдінга, і два етапи поспіль відбулися якраз у Рупольдінгу. А тоді причина була абсолютно інша, тоді нестача снігу призвела до такого кардинального рішення організаторів. Зараз діаметрально протилежна проблема, більше того, кілька днів тому звернулися організатори із закликом до біатлонних волонтерів, до простих вболівальників, допомогти розчистити трасу, допомогти створити хороші образи біатлонного кола, для того, щоб спортсменам було якомога зручніше. Ну і потрібно відзначити, що біатлон користується великим авторитетом, великою повагою серед німецьких вболівальників. І ніяких проблем із біатлонними волонтерами не виникли. І, як бачимо, зараз у хорошому стані траса. І, до речі, відзначу,
А також спілкувався з нашими біатлоністами безпосередньо перед початком цієї гонки, що невеличкий вітерець, в принципі, тут в Обергофі, і сьогодні особливо завалу на біатлонному стадіоні на вогневому рубежі не повинно бути. У нас перший номер вже у стартовому стулку. Це Девід Комас із Австрії. Кілька слів давайте скажемо про тих спортсменів, які сьогодні повинні бути за ідеєю на видноті. Молодий талановитий Фабіен Клод стартуватиме під другим номером. Ярослав Соукуп, призер Олімпійських ігор у Сочі, під третім номером. Віталій Кільчицький, нагадаю, наш українець, під четвертим. Далі десятку стартових номерів замикатиме Флоріан Граф. 13-й номер у українця Артема Прима, 16-й у Арда Пайфера, який стабільно класно виступає якраз у спринтах і мав неодноразову перемогу якраз у цій дисципліні. Антон Шипулін, 17-й номер, Максим Цитко, 18-й, Ондрежий Моровець, 20-й, 22-й Міхал Шлезінгер, 23-й Мартан Фуркат, 24-й Сімон Едер, 25-й Сергій Семенов, 26-й Домінік Віндіш. Звертайте увагу, що тут дуже щільно розташувалися головні лідери своїх команд і головні претенденти на перемогу у цій гонці. Ще раз нагадаю, що здебільшого якраз у другій стартовій групі представлені спортсмени, які сьогодні за ідеєю повинні боротися за найвищі місця. 26-й, нагадаю, Домінік Віндіш, далі 30-й Антон Бабіков, 31-й Юліан Ебергард, 32-й Фредерік Лінстрьом. Під 33-м номером повинен був стартувати Йоганнес Бьо, але занедужа, він, швидше за все, пропустить увесь Обергоф. 34-й Еміл Хегле-Свенсен, 35-й Бенджамін Вегер, 36-й Міхель Рьош, 37-й Кентен Фіан-Майє, 40-й Ерік Лесер, далі 43-й Владимир Ілієв, 44-й Сімон Шемп, 45-й Ули Айнар Бердален, 48-й Дмитрій Малишко, 56-й, нагадаю, наш Володимир Семаков. Ну і далі Бенедік Доль, Домінік Ландертінгер, Лукас Кофер і, можливо, Торстен Стенерсон. Це спортсмени, на яких варто звернути увагу серед пізніх стартових номерів. Віталій Кільчицький у нас виходить на трасу. Віталій Кільчицький – перша наша надія у цій гонці. У Віталія Кільчицького поки що небагато високих результатів у цьому сезоні. Так помірковано входить в сезон Віталій Кільчицький. Лише на 53-й позиції у тоталі перебуває Віталій Кільчицький, маючи у своєму активі 21 залікове очко. А загалом 4 українські спортсмени мають залікові пункти. Жодного очка ще не набрали Олександр Жирний і Володимир Семаков. Олександр Жирний через етап Кубка IBU зараз набиратиме форму. А Володимир Семаков повертається до основної команди. А різні варіанти підготовки до провідного старту, яким без сумніву є чемпіонат світу у Гохфільцені, де наші головні сподівання пов'язані насамперед із естафетною командою. Ну, що стосується чоловічої частини, так би мовити. Ну і плюс, звичайно ж, триматимемо кулаки за Сергія Семенова, особливо його улюблений індивідуальний гонці. Ще, в принципі, зараз у нас команда достатньо рівна, і в будь-якій гонці можуть зробити приємний сюрприз і Дмитро Підручний, і Сергій Семенов, і Артем Прима, який приємно здивував своєю стабільністю на вогневому рубежі при цьому стартових трьох етапів. Як на мене, найбільший прогрес у цьому сезоні продемонстрував на даний момент, принаймні, якраз Артем Прима, який, до речі, також неподалік 25-ки найкращих у загальному заліку. Зараз на 32-й позиції Артем Прима, але кілька вдалих результатів допоможуть Артему Примі піднятися до переліку 25 найкращих. Ну, ще раз нагадаю, що, в принципі, навіть не обов'язково потрапляти до переліку 25. Можна потрапити і до 27-28, враховуючи те, що 2-3 спортсмени гарантовано, що не братимуть участь у мас-старті в Обергофі. А за того, щоб пробитися за першою квотою. А зараз у нас на першому колі перебуває Віталій Кільчицький. Ще не вийшов на трасу Артем Прима. І зараз подивимося перші контрольні результати. Ще не дійшов до контрольної позначки у нас Віталій Кільчицький. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. Флоріан Граф на ваших екранах. Флоріан Граф, який пропускав один з етапів. Така собі людина-ліфт, яка балансує між етапами Кубка IBU і етапами Кубка світу. Немає стабільного місця у складі основної команди Флоріан Граф. І ось черговий шанс отримав цей німецький біатлоніст. У нас Віталій Кільчицький подолав позначку 0,8 кілометри. На даний момент на розгоні 9,3 секунди програє Віталій Кільчицький.
найкращому показнику і демонструє шостий результат. І це наразі найгірший показник на цій контрольній позначці. І якраз, на жаль, у Віталія Кільчицького. Фабіан Клод випереджає Давіда Комаца на позначці 1,7 кілометри. Владимир Чепілін, до речі, непоганий розгон продемонстрував. Йде серед лідерів на перших контрольних позначках. Ну, зараз два спортсмени лише подолали позначку 2 кілометри, тому не потрібно звертати увагу на те, що Фабіан Клод зараз везе 7 секунд своєму конкуренту, першому номеру Давіду Комацу. Тому що, як кажуть соціологи, невелика вибірка поки що на цій контрольній позначці, і немає по чому порівнювати. Ну, щойно Віталій Кільчицький перетнув позначку 1,7 кілометра. У нього залишається відставання трохи більше, ніж у 9 секунд від лідерського показника. І Віталій Кільчицький останнє місце посідає серед спортсменів, які перетнули цю контрольну позначку. Владимир Чепілін, до речі, лише 0,8 секунди програє Фабіану Клуду, який залишається найшвидшим на першому колі на даний момент. А вирушив щойно на трасу у нас Артем Прима. За його спиною якраз стартує Міхал Кричмар. А нагадаю, що за ці два тижні чимало таких знакових подій сталося у світовому біатлоні. Про них, звичайно ж, будемо говорити і сьогодні, і в наступних гонках. Ну, давайте швиденько зробимо вижимку найцікавіших подій, які сталися. Це насамперед мова йде про зустріч, яка відбулася напередодні між біатлоністами. Ініційована була французами і чехами Мартан Фуркат і Ондрежей Моровець. І плюс Міхал Шлезінгер були серед ініціаторів цієї зустрічі. Порядка 50 біатлоністів за закритими дверима обговорювали проблеми, насамперед пов'язані з доповіддю Макларена і допінг-проблеми, які виникли останнім часом у сучасному біатлоні. Українську, до речі, команду представляв Сергій Семенов на цьому зібранні. І вирішено було висунути вимоги до Міжнародного союзу біатлоністів щодо серйозного посилення санкцій для тих спортсменів і для тих країн, які були спіймані на допінгу. А мова йде про відбирання квоти у випадку провалу допінг-проб. Ну і далі біатлоністи вже відштовхуватимуться від рішення IBU щодо тих вимог, які були висунуті безпосередньо на цій зустрічі. Вимог такої суворої конфіденційності була проведена ця зустріч, не допущені були журналісти. Вирішили так в біатлоні з широкої сім'ї розібратися і поговорити на чистоту. І зрозуміти, куди і як рухатися далі. Антон Шипулін зараз виходить на трасу. Ну, насамперед, йшлося, звичайно ж, про російську команду, тому що 31 спортсмен фігурує у доповіді Макларена. Зараз розглядається питання Ольги Вілухіної і Яни Романової. До речі, може бути приємна новина для українських вболівальників, тому що у випадку офіційної дискваліфікації Ольги Вілухіної Віта Семеренко автоматично отримає не бронзову, а срібну нагороду Олімпійських ігор 2014 року у Сочі. І таким чином наш доробок буде золото плюс срібло на цих Олімпійських іграх. Нагадаю, золото було у нашої жіночої естафетної команди. Мартен Фуркат на ваших екранах. Мартен Фуркат, який одним із найзатятіших прихильників бойкоту змагань у випадку відсутності солідного і логічного покарання щодо російських біатлоністів виступає. Ну, вже кількох вагомих таких речей вдалося досягти. Це перенесення етапу із Тюмені, етапу Кубка світу, плюс юніорський чемпіонат світу пройде у цьому році у словацькому Усерблі. Це рішення, яке було прийнято буквально напередодні. З 22 по 28 лютого, нагадаю, відбудеться юніорський чемпіонат світу. І замість російського острова змагання відбудеться у словацькому Усерблі. Флоріан Граф щойно перетнув позначку в 2 кілометри. Третій результат демонструє. 4,6 секунди він програє. Віталій Кільчицький у нас наближається до першого вогневого рубежу. Поки що небагато цікавих результатів серед представників першої групи, тому що, в принципі,
спортсменів, які сьогодні претендуватимуть на перемогу, навряд чи ми знайдемо серед представників цієї першої групи. Хенік Лабелун зараз випереджає усіх своїх суперників на позначці 2 кілометри. Артем Прима, до речі, хороший розгін продемонстрував на позначці 1,7 кілометри. А він програє, власне, лише Хеніку Лабелуну. І зараз йде другим. 3,6 секунди програє Артем Прима норвезькому біатлоністу. Хенік Лабелун також рідко коли потрапляє останнім часом до основної норвезької команди. Здебільшого виступає на етапах Кубка IBU, де хороші результати були у Хеніка Лабелуна. Але не будемо забувати про колосальну різницю між змагальним рівнем етапів Кубка IBU і етапів Кубка світу. Мартен Фуркат, принц біатлону, якщо відштовхуватися від того, що королем є Уле Айнар Бердал, Мартен Фуркат, який не знає собі рівних у цьому сезоні, який трошить усіх, в усіх без винятку дисциплінах. І таке враження, що Мартен Фуркат поставив собі завдання, якомога швидше дістатися до королівського показника, яким володіє зараз нестаріючий Уле Айнар Бердал, який фактично під 100 перемог вже зумів набарабанити на етапах Кубка світу і на чемпіонатах світу. І Мартен Фуркат впевнено рухається зараз у шостому десятку за перемогами, йде Мартен Фуркат. Але якщо врахувати щільність його результатів, щільність його перемог, я не здивуюся, якщо за два сезони Мартен Фуркат наздожене, здавалося, вічний рекорд Уле Айнар Бердал. Віталій Кільчицький тим часом на лежці. Один промах, на жаль, у Віталія Кільчицького. Не найкращий час за швидкістю був у нашого спортсмена на першому колі. І необхідно було стріляти нуль, але не вдалося цього зробити Віталію Кільчицькому. І зараз один із найшвидших на першому колі – Володимир Чепілін, який серед п'яти спортсменів був найшвидшим. Але, як бачимо, величезні проблеми виникли у Володимира Чепіліна, який, в принципі, вирізняється своєю хорошою стабільністю. Але сьогодні не вдалося впоратися із вогневим рубежем. Володимир Чепілін, нагадаю, був учасником п'єдесталу пошани в індивідуальній гонці в Естерсунді. І дуже сильно стартувала білоруська команда. У Юркевич і у Чепіліна були бронзові нагороди. Але Чепілін провалив, вже можна говорити, цю гонку, оскільки 4 штрафні кола – це дуже серйозний удар по амбіціях спортсмена безпосередньо в сьогоднішній гонці. Ну, я нагадаю, що попереду також парсюти. Про це також не потрібно забувати. І працювати в будь-якому випадку до останнього. Вже є контрольний результат Віталія Кільчицького. Четверте місце із 4 спортсменів. Ну, обжене хіба що Володимира Чепіліна. Зараз 38 секунд програє Фабіану Клоду Віталій Кільчицький. А також проблеми виникли у Матвія Єлісєва, якого 3 промахи на першому вогневому рубежі. Ось Володимира Чепіліна якраз нам тримає крупним планом. Ми чекаємо тим часом Артема Приму, який зменшив швидкість на другій частині першого кола. Більше почав програвати Артем Прима Хеніку Лабелуну, який залишається на даний момент серед 11 спортсменів, які вже, по суті, закінчили перше коло найшвидшим. Ну і зараз дочекаємося вже на вогневому рубежі Хеніка Лабелуна. Неподалік, до речі, за показниками швидкості йде Ондрежей Моровець. Ну і Мартен Фуркат на першій контрольній позначці встановлює найкращий показник. Щоправда, виграє небагато у своїх переслідувачів. Також швидкий Домінік Віндіш, до речі, за спиною Мартена Фуркада. Про цього спортсмена не потрібно забувати. Домінік Віндіш в останні два сезони серйозно прогресував. Ну і в усіх перед очима, напевно, фініш міксту, коли Домінік Віндіш зумів на останньому, не те що колі, на останньому повороті обігнати Антона Шипульна. Флоріан Граф і Хеніка Лабелун. Зверніть увагу, що Хеніка Лабелун стартував на 30 секунд пізніше, а розпочинатиме стрільбу секунд на 10. Пізніше, ніж Флоріан Граф, тобто чистим ходом виграє порядка 20 секунд. Один промах у Флоріана Графа, також з промаху розпочинає Хеніка Лабелун.
Зараз лише два спортсмени мають у своєму активі нулі. Це Фабіан Куоти і Девід Комас. Перші стартові два номери, можливо, десь пощастило ситуативно із приходом на вогневий рубіж щодо поривів вітру. Але Балон зробив одразу поправку після першого невдалого пострілу, зорієнтувався по ситуації і уникнув подальших проблем. Лише одне штрафне коло у Хеніка Лабелуна. І попри 150 додаткових метрів, я думаю, що Лабелун залишиться серед лідерів. Зараз Соукуп йде на третій позиції. Ну, ось його Флоріан Граф обігнав. Але в обох спортсменів по одному промаху. І відставання в 26 секунд від Фабіана Клода. Співвітчизник Фабіана Клода Мартен Фуркат зараз на екваторі першого кола. Мартен Фуркат, який йде із лідерською швидкістю. Вже зараз видно, що Мартен Фуркат випереджає суперника, а ми переносимося на вогневий рубіж, тому що тут стріляє Артем Прима. У Прима, на жаль, два промахи, непогана швидкість у нього була. Друге місце посідав Артем Прима на першому колі, 6,3 секунди програючи. Якраз норвезцю Хеніку Лабелуну, який, до речі, третім зараз йде. Але два промахи – це дуже серйозне відставання. Мартен Фуркат встановив орієнтир на позначці 2 кілометри. І зараз виграє достатньо багато Мартен Фуркат, якщо брати до уваги, що лише першу частину першого кола подолав лідер загального заліку. Еміл Хагле-Свенсен, який починав демонструвати проблиски хорошої форми у нас на третьому етапі в нове місто. Але постійні проблеми зі здоров'ям не дозволяють Емілу Хагле-Свенсену повноцінно проходити усією змагальною турнірною стежиною. Міхал Корчмар також на одне штрафне коло у нас пішов. У Сергія Семенова на першому колі зараз шостий результат на позначці 1,7 кілометри. Ось на позначці 2 кілометри також у нього шостий результат. 7,8 секунди він програє. Артем Прима нас закінчив роботу на штрафних колах. Артем Прима зараз посідає сьоме місце. Міхал Кричмар закінчив роботу на штрафному колі четвертим. І на даний момент у нас сьома і восьма позиція у Артема Прими і Віталія Кільчицького після першого вогневого рубежу. Після того, як відпрацювали 14 спортсменів. Арт Пайфер ідеально стріляє. Арт Пайфер зараз може стати лідером. Він лише 7 секунд програвав Хеніку Лабелуну на підході до вогневого рубежу. Але дуже швидко і дуже влучно стрілявся Арт Пайфер. І зараз чекаємо на його результат. Він випереджає на 14 секунд Фабіана Клода. У Антона Шипульна вже одна хиба є у пасиві. Покладався на швидкострільність Антон Шипулін. Розібрався з чотирма наступними мішенями, але один промах у його пасиві. Шипулін на першому колі був також достатньо швидким. 4,5 секунди лише програвав лідеру. І другий показник за швидкістю мав Антон Шипулін. Ну, програватиме він зараз Арду Пайферу, але швидше за все десь на другій-третій позиції вийде після подолання штрафного кола. Точно стріляє Максим Сітков. Максим Сітков зараз буде, швидше за все, орієнтиром для усіх спортсменів, насамперед для Мартена Фуркада. Максим Сітков виходить на першу позицію. Тут контрольна позначка одразу при виході із біатлону стадіону розташована. 3,5 секунди Максим Сітков виграє у Арда Пайфера. Антон Шипулін вийшов третім, але змістився вже на четверту позицію, враховуючи результат Максима Сіткова. Мартен Фуркад наближається до вогневого рубежу. Мартен Фуркат, нагадаю, він був найшвидшим на першому колі. Щоправда, до речі, небагато йому програвав на розгоні Юліан Ебергард і Еміл Хагле-Свенсен. Ебергард навіть випередив Мартена Фуркада вже на позначці 1,7 кілометри. У Ебергарда ідеальна швидкість, але при цьому постійні проблеми щодо стабільності на вогневому рубежі. Чимось нагадує Ебергард Ларса Бергера, який був відомим лижником, який мав чи не найкращий рівень функціональної підготовки, але постійні проблеми на вогневому рубежі призводили до того, що Бергер рідко коли потрапляв на п'єдестал пошан. Хоча були перемоги у Ларса Бергера. Ондрій Моровець також з нулем
закінчив роботу на першому вогневому рубежі. Третя позиція. 4,9 секунди зараз програє Ондрій Моровець. Ебергард, до речі, перекрив досягнення Фуркада і на позначці 2 кілометри. Випереджає зараз французького біатлоніста. Міхал Шлезінгер, а за ним, нагадаю, Мартен Фуркад. Ну і там трохи далі Сергій Семенов, якого 25-й номер. Сергій Семенов зараз на 8-й позиції, на позначці 2 кілометри йде. Програє лише 8 секунд, в принципі, непоганий старт цієї гонки для Сергія Семенова. Міхал Шлезінгер разом із Ондрієм Моровецем з нулем закінчить роботу на першому вогневому рубежі. Тим часом на першій установці вже ліг Мартен Фуркад і розпочинатиме зараз стрільбу лідер загального заліку. Шлезінгер орієнтир. Шлезінгер фактично 7 секунд привіз Максиму Цвіткову. Але все залежить зараз від Мартена Фуркада. Не поспішаються, відцілюючи кожен патрон, відпрацював Мартен Фуркад. Не факт, що він випереджатиме Міхала Шлезінгера. Приблизно один і той самий час матимуть спортсмени. 1,5 секунди виграв Мартен Фуркад. У Міхала Шлезінгера вдалося знаки, що першу установку займав Мартен Фуркад. І мінімальна відстань була до контрольної позначки. Симон Едер з двох промахів розпочинає свою стрільбу. 3 промахи. Приголомшливо низький результат для Симона Едера, а ми зараз переведемо свою увагу на Сергія Семенова, який вже на вогневому рубежі і триматиме кулаки зараз за українського спортсмена. Там і Віталій Кільчицький на сійці, якщо є можливість, давайте подивимося. Точно стріляв із Сергій Семенов і Віталій Кільчицький. Сергій Семенов на підході був 8-м. Скинув суттєву швидкість Сергій Семенов. Він 15 секунд вже програвав на підході до вогневого рубежу. Нагадаю, на позначці 2 кілометри. Лише 8 секунд програв Сергій Семенов. Але навмисно зробив це Сергій Семенов для того, щоб якісно подолати вогневий рубіж. І ставка спрацювала зараз на четвертій позиції на спортсмен. 10 секунд програючи Мартену Фуркаду. Відповідно, порядка 8 секунд програє Міхалу Шлезінгеру і лише 1,5 секунди поступається Максиму Цвіткову. Найкращий показник серед українців у Сергія Семена. Віталій Кільчицький тим часом обігнав і Давіда Комаса, і Фаб'єна Клода. Застрілилися обидва спортсмени на другому вогневому рубежі. Натомість Кільчицький з нулем його подолав і зараз везе Фаб'єну Клоду 20 секунд, а у Давіда Комаса виграє хвилину і 3 секунди. Мартен Фуркад на ваших екранах. Мартен Фуркад, який залишається лідером після першого вогневого рубежу, але до приходу Юліана Ебергарда. Зараз Юліан Ебергард лише 0,3 секунди програє перед підходом до вогневого рубежу Мартену Фуркаду. Зрозуміло, що це лише мить, і її цілком можна подолати за рахунок швидкострільності. До того ж, пригадаємо, що Мартен Фуркад стріляв дуже обачливо, з великою перестраховкою і в повільному режимі відпрацював Мартен Фуркад. У Клемена Бауера виникли проблеми. Звернувся за допомогою до організаторів. Схоже, проблема з гвинтівкою. Зараз потребує резервної гвинтівки для проведення стрільби Клемен Бауер. Нагадаю, що на вогневому рубежі ніхто не має права допомагати спортсмену, окрім безпосередньо представників оргкомітету. А вже кілька разів у цьому сезоні бачили подібні ситуації. Пригадуємо, як білорус Сергій Бочарніков ушкодив власну гвинтівку під час падіння. І тоді, здається, чи 4 чи 5 промхів було у Сергія Бочарнікова під час естафетної гонки. Ну і підсумку фактично втрата будь-яких шансів. Непристрільна гвинтівка і важко відстрілятися на нуль. Як бачимо, все у молоко поки що йде у Клемена Бауера. 5 з 5 не точно у Клемена Бауера.
І продовження гонки залишається суто формальністю. Так би мовити, тренування з підвищеною відповідальністю. На відміну від Юліана Ебергарда, який має хороші шанси навіть попри промах. Юліан Ебергард, нагадаю, був одним із найшвидших на першому колі. Програв лише Мартену Фуркаду. І зараз, напевне, отримає інформацію від тренерів Мартен Фуркад, що один з головних його супротивників Юліан Ебергард програватиме вже порядка 20 секунд, враховуючи промах на воному рубежі. Феноменально виступає Мартен Фуркад. Відверто скажу, що порядка 20 років слідкує за біатлонами перегонами, але не пригадає жодного разу такої тотальної одноосібної домінації, гегемонії одної зі спортсменів. Завжди було якесь протистояння Бердалин, Пуаре. А далі Еміл Агласенсен підключився, плюс з'явився Тарій Білий, який зумів виграти навіть великий кришталевий глобус. Але нікого такого тотального домінування не було. Хіба що, якщо говорити про один окремо взятий старт, це Уле Айнар Бердал на Олімпійських іграх в Сочі 2002 року. Але якщо говорити про сезон загалом, то навіть в ці золоті роки для Уле Айнара Бердална такої тотальної домінації не було. Артем Прима зараз на стійці. Еміл Хагелесенсен, відповідно, на лечці. Три промахи, на жаль, у Артема Прими. А Сенсен стріляє точно, Еміл. Еміл Хагелесенсен зараз буде також серед лідерів. На жаль, не пішла сьогодні стрільба у Артема Прими, який буде серед аутсайдерів, маючи у своєму активі вже 5 промахів сумарно в сьогоднішній гонці. Арт Пайфер, у нього був 0 на лесті. Два промахи у Арда Пайфера. Ретельно вицілював кожен постріл Арт Пайфер, але не вдалося закрити усі мішені. Зараз Бенджамін Вегер, до речі, вистрілявся на 0. Бенджамін Вегер також може поборотися за високі місця. Після першого вогневого рубежу у Еміла Хагелесенсена третій результат – 2,2 секунди. У Бенджаміна Вегера попри 0 лише 10-й показник. А наш Віталій Кільчицький, до речі, після другого вогневого рубежу йде третім. Поступається Хеніку Лабелуну і Міхалу Корчмару. Щоправда, в обох цих спортсменів по 2 промахи, на відміну від Віталія Кільчицького, у якого лише 1 промах. Тобто за швидкістю і Лабелун, і Корчмар сьогодні виглядають потужніше, ніж Віталій Кільчицький. У Антона Шипульна також 2 промахи, так само, як і у Максима Цвіткова. Нагадаю, що Цвітков йшов серед лідерів. Зараз Антон Бабіков, до речі, вписав своє ім'я у шістку найкращих після першого вогневого рубежу. 5-те місце Антона Бабікова, який, нагадаю, вже був серед призерів на етапі Кубка світу. Єдина гонка, де Мартен Фуркад не зумів виграти. Гонка в Естерсунді. Артем Прима 8-й результат зараз продемонстрував після закінчення роботи на штрафних колах. Але, до речі, відзначу, що Артем Прима, попри 5 штрафних кіл, випереджає зараз одразу 7 спортсменів, зокрема Комаса, Бармаліні, яких лише по 3 промахи. Тобто за швидкістю непогано виглядає Артем Прима. Потім подивимося ще на статистику, на аналітику сьогоднішньої гонки, для того, щоб підтвердити ці емпіричні враження безпосередньо сухими цифрами. Сімона Детьо, 3 промахи. Сімон Детьо зараз відкотиться назад. Володимир Симаков, до речі, вже з'явився на трасі. Володимир Симаков зараз на першій контрольній позначці. Буде буквально через 20 секунд. І подивимося на результат Володимира Симакова. У Еріка Лесера 0. У Еріка Лесера 0. І на першому колі він демонстрував третю швидкість. У нього лише 3 секунди відставання було від Мартена Фуркада, але швидше стріляв Ерік Лесер. І зараз на першій позиції Ерік Лесер, випереджаючи Фуркада на 1,5 секунди. Міхал Шлезингер на першому
вогневого рубежі у нього був нуль, а зараз один промах, і Мартен Фуркат паралельно стріляє. Три промахи у Мартена Фуркада, і Фуркад вперше у цьому сезоні в особистій гонці може не потрапити навіть до квіткової церемонії. Не кажучи вже про п'єдестал пошани. Три промахи, зайві 450 додаткових метрів. Ну і подивимося, на якій позиції вийде Мартен Фуркад. Не факт, що вийде навіть у поточній шістці найкращих. Ми чекаємо зараз Сергія Семенова. Я обіцяв сказати про результат Володимира Сімакова. На першій контрольній позиції він лише 44-й. 0,8 кілометра. Це контрольна позначка. 10 секунд вже програє Володимир Сімаков. Віталій Кільчицький у нас фінішує першим. 30 секунд він привіз Фабієно Клоду. Віталій Кільчицький, який зараз встановлює орієнтир у фінішному протоколі. Нагадаю, що Сергій Семенов йде сьомим після першого вогневого рубежу. Зараз на другому колі його позиція п'ята. 33 секунди він програє лише лідеру, яким був Мартен Фуркад. Зараз лідером є Міхал Шлезінгер, який 34 секунди виграє у Цвіткова. Ну і чекаємо зараз Сергія Семенова, якраз на дальньому плані лідер нашої команди. Два промахи. Два промахи, на жаль, у Сергія Семенова. Шкода, дуже шкода, тому що хороші орієнтири вимальовувалися перед Сергієм Семеновим. Але в будь-якому випадку потрібно працювати, що є сили, на останньому колі, тому що попереду ще гонка переслідування. А нагадаю, хитки є зараз позиції Сергія Семенова у загальному заліку. Ну і потрібно якомога краще виступати у цих двох гонках, для того, щоб спробувати пробитися через тотал до мас-старту, який буде тут в Обергофі. Обердална не буде проблем щодо кваліфікації до мас-старту, але сьогодні виникають невеличкі проблеми в Ули Айнера Бердална. У нього два промахи на даний момент, і Бердален десь наприкінці другого десятку, на початку третього десятку буде після першого вогневого рубежу. У Мартена Фуркада зараз третій результат після подолання трьох штрафних кіл. Після другого вогневого рубежу він 5 секунд, ще правда, лише програє Цвіткову. І враховуючи швидкість Фуркада, я не здивуюся, якщо йому вдасться обігнати Цвіткова. Сергій Семенов щойно закінчив роботу на вогневих на штрафних колах. Він 3 секунди програє Мартену Фуркаду. Зараз йде на 5-й позиції, тому що фінішував також на другому колі Домінік Віндіш. Закінчив роботу на вогневому рубежі. У Домініка Віндіша сьогодні сумарно один промах. І п'ятірка найкращих виглядає Шлезінгер, Віндіш, Цвітков, Фуркат і Семенов. Томас Бармаліні третім приходить. Віталій Кільчицький залишається орієнтиром. Але зараз вже приходитимуть на фініш спортсмени, які мають кращі показники, аніж Віталій Кільчицький. Віталій Кільчицький зараз на другому вогневому рубежі і йде з 11-м результатом. Тобто, як мінімум, 10 спортсменів мали кращі показники перед останнім колом. Дмитрій Малишко. Невеличкий скандал був. Черговий скандал у російській команді, оскільки не згідно зі спортивним принципом, за яким повинні були виступати Логінов і Слєпов, а згідно з тренерським рішенням. Беруть участь Малишко і Шопін на цьому етапі Кубка світу. Ну, до речі, подейкують, що це рішення може викликане також і допінг-скандалом. Не бере участі, до речі, у цьому етапі і Євгеній Гранічев. Тому тут потрібно ширше дивитися на речі. І цілком можливо, що знають російські тренери те, про що ми можемо лише здогадуватися. Юліан Ебергард з нуля він стрілявся. Юліан Ебергард. Один із найшвидших біатлоністів сучасності. Зараз Юліан Ебергард йде лідером. Після другого вогневого рубежу випереджатиме Міхала Шлезінгера і виграватиме достатньо багато, особливо враховуючи те, що
А, йтиме за спиною у Міклаш Лезінга. І Б, те, що на перших двох колах за тотожної стрільби з чеським біатлоністом виграє чистим ходом 14 секунд зараз Юліан Ебергард. Ну, недаремно ми звертали увагу на цього біатлоніста, який тривалий час вже оббивав сходинки підосталу пошани. І сьогодні Юліан Ебергард може навіть заскочити на найвищу сходинку. Подивимося, як буде розвиватися ситуація далі, але хороші шанси у Ебергарда. Антон Бабіков закінчив штрафне коло. На четвертій позиції Антон Бабіков. Щоправда, поточний підостав пошани достатньо далеко. На відстані 19 секунд. Третім зараз йде Домнік Віндіш. На Сергій Семенов зараз скотився на сьоме місце після другого вогневого рубежу. У Віталія Кельчицького вже третя позиція на фініші. Щойно Міхал Кричмар його випередив. Ну, ось Еміл Хагласвенсен, який цілком може поборотися із Юліаном Ебергардом. Але у випадку точної стрільби, чого вже не вдалося зробити Емілу Хагласвенсену. Один промах у Свенсена. Перспективи залишаються боротьби, але не за п'єдестал пошани, швидше за все, а за квіткову церемонію. У нас Володимир Сімаков зараз наприкінці першого кола. До речі, додав у швидкості Володимир Сімаков. І з 40-х місць зараз піднявся на 13-ту позицію. Вже перед вогневим рубежем. Лише 10 секунд програє Володимир Сімаков. 10,9 секунди програвав Сімаков. Фінішував щойно Арт Пайфер. Випередив він і Харіка Лабелунда, і Міхала Кричмара. Ну і нашого Віталія Кільчицького. Четверте місце зараз у фінішному протоколі займає Віталій Кличицький. Артем Прима, на жаль, лише восьмий йде. Але нагадаю, що у Прими 5 промахів. І через ці проблеми Артем Прима сьогодні, на жаль, далеко. Дима Сімаков на першому вогневому рубежі. Два промахи, на жаль, Володимира Сімакова. Непогано розпочав, але не зумів відстрілятися точно. Є хороше українське прислів'я. Танцював, танцював і не вклонився. Зараз воно оптимально підходить якраз до стрільби Володимира Сімакова. Михайло Рьош, який двічі у цьому сезоні вже був у квітковій церемонії, з одним промахом закінчив роботу на вогневому рубежі. У Кентена Фійона Майє виникли також проблеми. У Бенедікта Доля один промах. Як бачимо, нікому не вдається відстрілятися на нуль. У Еміла Хагласвенсена п'ятий результат. Зараз 29 секунд програє Еміл Хагласвенсен. І, до речі, не так далеко знаходиться від п'єдесталу пошани. Він лише 4,5 секунди програє Домініку Віндішу. І останнє коло буде визначальним. Міхал Шлезінгер фінішував. Міхал Шлезінгер, який йшов другим, поступаючись лише Юліану Ебергарду. Кільчицький, відповідно, вже на сьомій позиції. Щойно Ондрже Морець також перетнув. Четверте місце у Ондрже Морець у фінішному стулку. Ерік Лесер міг позмагатися навіть із Юліаном Ебергардом. Але, як бачимо, два промахи у Еріка Лесера. Ерік Лесер – містер непередбачуваність. Біатлоніст, який може вистрілити в прямому і переносному значенні цього слова. Там, де не очікують, але при цьому може завалити і естафету, і особисту гонку. Тоді, коли має хороші шанси на високе місце. Мартан Фуркат у нас на останньому колі. Мартан Фуркат зараз йде на фініш. Мартана Фуркада ведуть зараз по другому показникові. Він випередить Максима Цвяткова, але програв 40 секунд Міхалу Шлезінгеру. Ну і швидше за все, сьогодні Фуркат навіть не потрапить до квіткової церемонії, якщо спортсмени, які випереджали його перед останнім колом, не будуть програвати багато. Ерік Лесер, до речі, зараз після двох штрафних кіл на шостій позиції, 38 секунд лише програшу. Можна лише уявити, де був би Ерік Лесер, якби хоча б одного разу не схибив. Ну, з одним промахом Ерік Лесер був би на другій позиції поруч з Міхалом Шлезінгером.
Якби із нулем відпрацював Ерік Леса, то була б перша позиція і поточний виграш у Юліана Ебергарда порядка 10 секунд. Щодо Володимира Сімакова кілька слів. Він вже закінчив роботу на штрафному колі. У Володимира Сімакова зараз 36-й результат. Але, до речі, за швидкістю він випереджав на першому колі і Артема Приму, і Віталія Кільчицького. Сергій Семенов зараз фінішує. Сергій Семенов приходить на фінішний стулок. І Домінік Віндіш паралельно з ним фінішує. Віндіш друге місце посідає. А Сергій Семенов п'ятий. Сергій Семенов 59 секунд фактично програв Міхалу Шлезінгру. Але не будемо забувати про Юліана Ебергарда. У Сергія Семенова та сама ситуація, що і в Еріка Лесера. Мінус один промах і боротьба за п'єдестал пошани. Сімон Шамп, один промах. У Сімона Шампа один промах, але є перспективи щодо боротьби і за квіткову церемонію, і, можливо, навіть за п'єдестал пошани, якщо вдасться Сімону Шампу надолужити на останньому колі цієї гонки. А Домінік Ландертінгер, до речі, один із пізніх стартових номерів, який має хороші орієнтири. На першому колі зараз на вогневому рубежі Домінік Ландертінгер. Він на першому колі був третім за швидкістю. Лише одну секунду програвав, і зараз Домінік Ландертінгер точно відстрілявся. І чекаємо на результат Ландії вже після виходу із біатлону стадіону. Тим часом Оле Анар Бердален працюватиме зараз на стійці. Ландертінгер перший. Ландертінгер зараз очолив перелік найкращих після першого вогневого рубежу, випередивши найближчого супротивника на 1.5 секунди. У Бердална ще один промах. Зефріт Мазе, що не був на ваших екранах, людина, яка спровокувала невеличкий скандал у французько-норвезькому біатлонному інформативному просторі. Але вже починає звикати до того, що Зігфрід Мазе працює разом із норвезькою командою. Юліан Ебергард переможно знімає руки вверх, але не факт, що він сьогодні виграє, тому що на трасі у нас Домінік Ландертінгер, який на даний момент є першим після Лешки, і попереду два кола. До того ж, нагадаю, що Юліан Ебергард мав один промах сьогодні в цій гонці. За швидкістю, можливо, Ебергард і випереджає Ландертінгера за такою потенційною швидкістю. Але Ландертінгер тримає усі карти в своїх руках. І зараз його доля, власне, в руках Домініка Ландертінгера, який давно вже не вистрілював високими результатами. У Антона Бабікова 8-й раунд. Він не обігнав нашого Сергія Семенова. Семенов на даний момент йде 6-м. Ерлан Бьонтегор. У Семенова 6-та позиція, у Віталія Кільчицького 12-та позиція. Зараз у фінішному протоколі. І ще один українець, який вже фінішував. Артем Прима зараз йде 21-м. Але нагадаю, що у Артема Прима сьогодні 5 промахів. Гірший результат лише у Матвія Єлісєва, у якого 6 промахів. І, відповідно, остання поточна позиція. Ерлен Бьонтегор. А зараз не надто вдало відстрілявся. Ми подивимося, який показник матиме Бьонтегор. 2+1 його сьогоднішній показник на вогневих рубежах. І це Оле Айнара Бердална, я подивився. А результати у Бьонтегора 0+2. У нас Володимир Сімаков зараз підходить до другого вогневого рубежу. У Володимира Сімакова 38-й результат. Нагадаю, Сімаков у цьому сезоні ще немає залікових очок. І сьогодні є перспективи щодо того, щоб піднятися до переліку 40 найкращих. Еміл Хагле Свенсен на 4-й позиції. Так і не вдалося Свенсену поборотися із Віндішем за 3-є місце. І Віндіш, відповідно, у фінішному протоколі виграв 8 секунд у Еміла Хегле-Свенсена.
Нас Сергій Семенов таким чином опустився на 7-ме місце. Бенджамін Вегер із 2 нулями. Бенджамін Вегер зараз йде по 5-му результату, але Вегер програє 5-те місце, і лише 6-й результат був у Бенджаміна Вегера у фінішному протоколі. Хоча буквально за 500 метрів до фінішу Бенджамін Вегер вигравав у Мартена Фуркада. Але, як бачимо, фінішне прискорення допомогло Мартену Фуркаду зараз залишатися поки що у квітковій церемонії на 5-му місці. Але ще раз нагадаю, що на трасі перебувають і Ерік Лесер, і Домінік Ландертінгер. Спортсмени, які цілком можуть посунути Мартена Фуркада із позиції, які дають поки що можливість Мартену Фуркаду мріяти про квіткову церемонію сьогоднішньої гонки. Домініка Віндіша зараз, перепрошую, Володимира Симакова зараз чекаємо на другому вогневому рубежі. Наближається якраз до біатлону стадіону Володимир Симаков. Ну, доки його немає на стрільбищі, давайте підемо на 20 секунд реклами і повернемося до Обергофа. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Бенедікт Доль на стрільбі стоячи. Бенедікт Доль, у якого хороша швидкість була на попередніх етапах. Подивимося зараз, як відпрацює Бенедікт Доль. 16-та позиція у нього була перед вогневим рубежем. Ось Ерік Лесер приходить на фініш. Ерік Лесер бореться з Домініком Віндішем за третє місце. За місце на п'єдесталі пошани, і дивимося, чи вдасться Еріку Лесеру. Ні, не вдасться, схоже, вибрати для себе бронзову сходинку п'єдесталу пошани. Буквально якусь мить, якусь секунду програв Ерік Лесер, але цього виявилося достатньо для того, щоб італієць залишився зараз на третій позиції. Володимир Симаков на сіті. Симаков стріляє точно! У Симакова хороші перспективи щодо входження сьогодні до очкової зони. Володимир Симаков, нагадаю, у нас був наприкінці четверту десятку на підході до вогневого рубежу. 37-ма позиція в нього була перед підходом. І на виході зараз подивимося, яке місце посяде Володимир Симаков. 21-ша позиція у Володимира Симакова. І хороші перспективи щодо входження до двадцятки найсильніших. Ну, зараз лакмусовий папірець. Останнє коло, яке зазвичай є найкращим орієнтиром щодо ступеню функціональної підготовки спортсмена. Ну, подібних гонок ще Володимира Симакова не було, коли він реально претендує на залікові очки. У цьому сезоні і загалом за час виступу за українську команду небагато гонок було Володимира Симакова, коли реальні перспективи були щодо входження до переліку 20 найкращих. Володимира Симакова найкращий результат у його кар'єрі – це 26 місце в Естерсунді в 2015 році у спринтерській гонці. Тобто є сьогодні орієнтири для Personal Best у Володимира Симакова, але подивимося, чи вдасться йому виправдати ці і власні сподівання, і наших вболівальників. Симон Шемп на фініші. Симон Шемп, який йде по показнику Еміла Хегле-Свансена, і стає п'ятим Симон Шемп, випередивши Мартена Фуркада і Еміла Хегле-Свансена. Таким чином Мартен Фуркад вперше в цьому сезоні не потрапляє і на п'єдестал пошани, і до квіткової церемонії. Наш Сергій Семенов таким чином вже на 11-й позиції. Віталій Кільчицький 17-й. Ну, якщо Володимир Симаков фінішує
Навіть у переліку 25 найкращих це буде непоганий результат щодо кількості залікових очок, які покладе до своєї скарбнички українська команда. Нагадаю, що спринтерська гонка відноситься, на відміну від гонки преслідування, до очкових дисциплін щодо Кубка націй. Але там не уся команда, а лише три найкращі спортсмени потрапляють до переліку тих, хто свої очки віддає Кубку націй і, відповідно, командній скарбничці. Нагадаю, сьогодні у нас не повністю використана квота, а замість п'яти регламентованих спортсменів українською командою були заявлені чотири. Дмитро Підручний, на жаль, не може взяти участі в гонках в Обергофі через кишкову інфекцію, через гостре отруєння. Але сподіваємося, що вже в Рополдінгу, де у нас відбудеться естафетна гонка, це дуже важлива гонка якраз з точки зору набраних очок у Кубок націй, а там сподіваємося побачити нашого Дмитра Підручного. Ну, до речі, також поділюся приємною інформацією, що швидше за все якраз у Рополдінгу ми побачимо і Валентину Семеренко, яка згідно із останніми контрольними тренуваннями демонструє хорошу форму, в непоганому тонусі перебуває, один з лідерів української команди. І Валентину Семеренко ми чекаємо вже на п'ятому етапі Кубка світу. Ну а там далі будемо дивитися і за спортивними показниками відбиратиметься команда на найважливіший старт цього сезону, на чемпіонат світу у Гохфільсені. Одразу скажу, що у нас швидше за все і завтра також не буде використана уся квота. Замість шести регламентованих українок стартуватимуть лише п'ять. Надія Білкіна, до речі, зараз виступає, нагадаю, на етапах Кубка IBU, і сьогодні Надія Білкіна зуміла увійти до десятки найсильніших під час гонки у Мартелі. Надія Білкіна стала дев'ятою, там австрійка Хартвегер виграла, Сліпцова стала другою, і француженка Сімон посіла третє місце. У нас у Юлії Брегінець 26-й результат, у Яни Бондар 41-й, і у Яни Поставалої 53-й, на жаль. Знову виникли проблеми у Яни Бондар із роботою на вогневому рубежі. Одразу 6 промахів було. А закінчилася, до речі, і чоловіча спринтерська гонка. Далоа Вернес із Норвегії виграв. Лейтінгер із Австрії посів друге місце. Повернісен з Росії третій. Найкраще серед українців Олександр Жирний, який посів 11-те місце. Віталій Труш 18-й, 31-й Антон Дудченко і 82-й Дмитро Русінов. Володимир Семаков зараз у нас на останньому колі. Дивимося уважно за його результатами. Володимир Семаков 24-те місце посідав на позначці 8,6 кілометри. Лукас Хофер на вогневому рубежі, а тим часом Домінік Ландертінгер зараз на останньому колі. Два промахи було у Домініка Ландертінгера, і небагато шансів у Домініка Ландертінгера сьогодні покрився. Ну, не говоримо вже про п'єдестал пошани, навіть за десятку найсильніших Домінік Ландертінгер навряд чи поборця. Лукас Хофер 2-0! У Лукаса Хофера 2-0! Намагався якомога швидше зірватися із КЛМК Лукас Хофер, при цьому втратив кілька секунд, тому що ледь не впав. Але хороші шанси у Лукаса Хофера поборотися зі своїм співвітчизником Домініком Віндішем за бронзову нагороду сьогоднішньої гонки. Неподалік йтиме Лукас Хофер, випереджаючи буквально на одну секунду Домініка Віндіша. Ну і там від Міхала Шлезінгера відстань у 10 секунд. Лукас Хофер може позмагатися навіть за срібну нагороду сьогоднішньої гонки. До Юліана Ебергарда далеко, до Юліана Ебергарда 24 секунди. Ну, ось така несподівана у нас розв'язка цієї гонки. Небагато було спортсменів серед пізніх стартових номерів, хто реально може претендувати на високі місця. Тут Матіас Бішель із Німеччини, Торстен Стенерсен
із Швеції, у якого 79-й стартовий номер. Юрій Шопін із Росії, у нього 95-й номер. Зараз на першому колі Юрій Шопін йде 16-м. 6 секунд програючи лідеру. Ну і молоді таланти. Ветлес Есет Крістіансен, якому передбачали велике біатлонне майбутнє, але, на жаль, виникли проблеми зі здоров'ям у Ветлес Есета Крістіансена. І ніяк не дається Крістіансену перейти на цей дорослий рівень без втрати у результат. Ну і молоде талановите дарування із Австрії Фелікс Ляйтнер, який класно себе почував на юніорському рівні, хороші результати мав і на етапах Кубка IBU. Ну і у цьому сезоні Фелікса Ляйтнера вже влили у основну команду, і Фелікс Ляйтнер стабільно стартує на етапах Кубка світу. Щоправда, високих результатів у Ляйтнера ще не було. Лукас Хофер. 7,4 кілометри зараз долатиме Лукас Хофер. І один час із Доміком Віндішем продемонстрував на цій контрольній позначці. Йтиме по показниках свого співвітчизника Лукас Хофер. Але як бачимо, цю секунду, яку він вигравав, вже програв на першій контрольній позначці на третьому колі. Жан-Гійом Беатрікс. Останній неточний постріл. Був шанс і у Беатрікса також поборотися сьогодні навіть за п'єдестал пошани, якби не цей промах. Якби відстрілявся точно Беатрікс, мав би приблизно той самий час, що і Лукас Хофер та Домінік Віндіш. І хороші перспективи щодо боротьби за п'єдестал пошани були у Жана Гійома Беатрікса. Але все це умовний спосіб. Беремо до уваги реалії, а реалії свідчить про те, що Беатрікс зараз на штрафному колі і після виходу з нього буде лише, швидше за все, наприкінці першого десятку або ж на початку другого. По показнику Антона Бабікова зараз йде Жан-Гійом Беатрікс. Дев'яте місце у Беатрікса, 44 секунди. І до п'єдесталу пошани 20 секунд. В принципі, теоретично можна надолужити, але важко буде відіграти 20 секунд. У Домініка Віндіша, який, в принципі, з хорошою швидкістю пройшов останнє коло. І в Лукаса Хофера, який зараз рубає сніг, рубає трасу. Чудово розуміючи, що від його роботи зараз залежатиме те, на якій позиції в підсумку фінішує. Яке місце посяде Лукас Хофер? Чи вдасться йому вперше у цьому сезоні піднятися на п'єдестал пошани? У нього були перемоги свого часу 2 роки тому в Ангольц Антерсельві під час спринтерської гонки. За попередніми результатами він тоді 0,2 секунди програв Сімону Шемпу, але подали апеляцію, переглянули результати, і тоді 2 золоті нагороди були вручені і Лукасу Хоферу, і Сімону Шемпу. Нас фінішував Володимир Сімаков. Володимир Сімаков фінішував 23-м. В принципі, достатньо хороший результат для Володимира Сімакова. Ще не будемо поспішати вітати із персонал без Сімакова, тому що є достатньо спортсменів на трасі, які можуть покращити цей результат, як мінімум Хофер і Беатрікс. Нагадаю, що до цього найкращий результат у Сімакова була 26-та позиція у спринті в Естерсунді попереднього року. Лукас Хофер випереджає зараз Свенсена на позначці 8,6 кілометри. Тут ситуативно Свенсен був вище у протоколі, аніж Домінік Віндіш, але нагадаю, що на фініші Свенсен програв Домінік Віндіш. І зараз дуже важливе якраз закінчення цього кола, де Домінік Віндіш надолужив, де сумів Домінік Віндіш переграти і Еміла Агле Свенсена, і інших своїх суперників у боротьбі за бронзову нагороду. Зокрема, і Еріка Лесера, який буквально однієї секунди не дотягнув до поточного п'єдесталу пошани. Хоча Ерік Лесер на останньому колі був одним із найшвидших. Мартін Ягер із Швейцарії зараз на вогневому рубежі. До речі, сьогодні непогано виступають швейцарці. У нас у десятці найсильніших є Бенджамін Вегер, який, а, до речі, єдиний зі спортсменів, має 2 нулі у своєму активі. Ось дивлюся на увесь
поточний фінішний протокол. Лише у Бенджаміна Вегера зараз 2-0. Ну, є ще перспективи в інших біатлоністів, зокрема, у Шопіна, Бішля, а молодого Крісті Ансена закінчити цю гонку з 2-0, тому що вони ще не подолали другий вогневий рубіж. Хороші шанси і хороші перспективи були у Домініка Ландертінгера, який був лідером після першого вогневого рубежу, але два промахи на сісі призвели до того, що Домінік Ландертінгер, як бачимо, зараз лише на 10-й позиції, однаковий час із Дмитрієм Малишком показав. Пригадую таку командну ситуацію, яка сталася на етапі Кубка IBU, коли Малишко переплутав стартові номери з партнером по команді. В підсумку фінішував першим, але фінішував першим під чужим прізвищем. І анульовані були результати обох спортсменів. Таким чином Дмитрій Малишко був позбавлений перемоги на етапі Кубка IBU. Чимало є претензій до тренерів і до самого Дмитрія Малишка. Подейкують вболівальники, що десь тягнуть Дмитрія Малишка, невиправдано тягнуть до основної команди. В той час, як за спортивними результатами, інші спортсмени повинні були бути представлені на етапах Кубка IBU. Але знову ж таки повертаємося, що багато чого залишається невідомим у російському біатлонному господарстві. І багато таких кулуарних речей, про які можна лише припускати їх. Напевно, це найкраще слово. Можна підібрати. З огляду на всі ці чинники і обирається склад російської команди на етапі Кубка світу. Видно, наскільки втомлений Лукас Хофер. Бронзові зараз метри залишаються Лукаса Хофера. Немає поки що результату поточного Лукаса Хофера. Але дивлячись на важкість, з якої пересувається Лукас Ховер, в мене є, відверто кажучи, такі негативні передочікування щодо його фінішу і щодо його боротьби з співвітчизником Домініком Віндішем за третє місце, а можливо навіть за четверте місце із Еріком Лесером, там лише одна секунда. Ось зараз Лукас Ховер у фінішному стулку, і Лукас Ховер випереджає! Ні! Лукас Ховер 1/10 програв! Лукас Ховер програв 1/10 секунди. Вже на фініші махав руками, десь вітаючи вболівальників. І, можливо, цієї миті якраз не вистачило Лукаса Хоферу. Говорили ми про те, що Домінік Віндіш пролетів останні коло, останні метри. І потрібно було максимум себе витискати Лукасу Хоферу. До речі, Хофер також 2-0 сьогодні закінчив сьогоднішню гонку, так само, як і Бенджамін Вегер. Зараз у фінішних протоколах це два спортсмени, які мають 2-0 у своєму активі. А Макс Дес фінішував лише 47. Нагадаю, що канадська команда була представлена під час різдвяної гонки, але очікувано останнє місце посіла канадська команда, у складі якої був і Макс Девіс. На жаль, передостаннє місце було у українського тандему. Нагадаю, Сергій Семенов і Олена Підрушна виступали там. Сергій Семенов сьогодні, до речі, найкращий серед українців. На даний момент 14-та позиція у Сергія Семенова, 21-ше місце у Віталія Кільчицького, 25-те місце у Володимира Симакова. Тобто є перспектива у Володимира Симакова встановити свій найкращий результат в кар'єрі. Але, знову ж таки, не будемо поспішати, тому що там є спортсмени, які теоретично можуть випередити нашого Володимира Симакова. У будь-якому випадку вже можна констатувати, що, в принципі, сьогодні хороша кучність результатів. Артем Приман, до речі, також в очковій зоні йде. На останній позиції у ній перебуває поки що Артем Приман. Не факт, що залишиться на 40-му місці зараз Артем Приман. Але навіть у виступі Артема Прими є позитивні риси. Це хороша швидкість, яку показав Артем Прима. У нас ще буде можливість подивитися на аналітику сьогоднішньої гонки і безпосередньо свої попередні такі емпіричні враження перевірити в сухих цифрах статистики. Матіас Бішель помилився двічі. Матіас Бішель
До речі, таке враження, що ось пізні стартові номери мали заочну перевагу над стартовими номерами з першої і другої групи в плані швидкості. Зверніть увагу, Матіас Бішель також йшов серед лідерів, і якби зумів стрілятися на нуль, серйозний претендент навіть на перемогу у цій гонці. Джегош Гузік зараз на вогневому рубежі. Несточний останній постріл у Джегоша Гузіка. І зараз на штрафне коло він піде. Тим часом у нас Шопін і Крістіансен залишаються. А на трасі, у яких також нулі, зараз їхнє місце наприкінці другого десятку, але у випадку точної стрільби Шопін і Крістіансен можуть поборотися за високі місця. І можуть навіть теоретично поборотися за десятку найсильніших. Юрій Шопін зараз на другому вогневому рубежі. Два промаха у Юрія Шопіна. Ну і вже не матиме можливості зараз Юрій Шопін змагатися із найкращими результатами цієї гонки. Подивимося, на якій позиції вийде Юрій Шопін. Ну і дочекаємося також Ветлеся та Крістіансена, який зараз підходить до закінчення другого кола. Крістіансена, нагадаю, було місце наприкінці другого десятку. Підкосила багатьох спортсменів сьогодні Сійка, і Домініка Ландертінгера, і у Мартена Фуркада колосальні проблеми виникли. Незвичні три промахи було у пасиві у Мартена Фуркада. Антонен Гігана із Франції зараз на другому вогневому рубежі. Антонен Гігана, до речі, на цьому етапі змінює Сімона Фуркада, який пропускає етап в Обергофі, і замість нього якраз виступає Гігана, який мав перемоги на етапах Кубка IBU цього сезону. 1+1, такий його показник сьогодні на вогневих рубежах. А це Ветлес Асет Крістіансен. Талановитий спортсмен із Норвегії, якому пророкували величезне майбутнє, але поки що застопорився процес його сходження у дорослому професійному біатлоні. Один промах у Ветлесеса та Крістіансена. Реально є боротьба за двадцятку найсильніших. Можливо, навіть за п'ятнадцятку. А враховуючи те, що багато спортсменів мали проблеми на стрільбі стоячи. Ось якраз фатальний неточний постріл. На 10 годин пішла куля під час виконання другого пострілу у Ветлесеса та Крістіансена. Пройшов габарит при виконанні четвертого пострілу. Зробили свій висновок, побачивши крупні плани якраз стрільби Ветлесеса та Крістіансена. Великий був розброс у кулях у Крістіансена, що, в принципі, є негативним показником проведення стрільби. Фелікс Лейтнер, про якого я згадував. А Лейтнер зараз на сійці. Один промах у Лейтнера, і зараз ще одне штрафне коло у Фелікса Лейтнера вимальовується. Що ж, потрохи можна вже вітати Юліана Ебергарда. Найтеоретично, швидше за все, ніхто його не зможе
кинути йому виклик. Юліан Ебергард, який вдруге в своїй кар'єрі піднімається на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Він виграв спринт, нагадаю, у Ханта-Мансиську. І взагалі найкращі результати в нього якраз у спринтерських гонках. Серед 10 найкращих результатів це якраз винятково спринтерська дисципліна. Ще раз нагадаю, що в Ебергарда постійні проблеми із стабільністю на вогневому рубежі, тому гонки з великою кількістю стрільбищ, а тобто мас-старт, гонка переслідування, яка відбудеться післязавтра, на завтра навряд чи подарує багато позитивних емоцій Юліану Ебергарду. А ось спринт або ж етап естафети – це його. Юліан Ебергард демонструє своє вміння за рахунок насамперед хорошої швидкості вигризати своє. Джузеппе Монтелло із Італії на вогневому рубежі. Нагадаю, 106 спортсменів сьогодні заявлені були на цю гонку. Не всі вийшли на старт. Зокрема, не з'явився і наш Дмитро Підручний, якому зичимо, звичайно, якомога швидше одужати, оклигати і повернутися до нашої основної команди. А Дмитро Підручний разом зараз із командою в Обергофі. Вже сьогодні буде тренуватися Дмитро Підручний. І сподіваємося, до Рупольдінга підійде в хорошій формі. Тут, до речі, у Німеччині хороші результати були у Дмитра Підручного. Пригадайте попередній сезон, коли якраз у Рупольдінгу він фінішував четвертим у протиборстві з Тарієм Бьо. І це на даний момент одна із таких епохальних сторінок в кар'єрі Дмитра Підручного. Тоді на четвертому етапі, який, нагадаю, був перенесений із Обергофа до Рупольдінга, Дмитро Підручний в усіх особистих гонках піднімався до десятки найсильніших. І, напевне, десь на піку форми був Дмитро Підручний якраз того тижня. Інбок Лі із Кореї зараз на вогневому рубежі має шанс 2-0 записати до свого активу. Впорався Інбок Лі, але швидкість невисока у корейського біатлоніста, навіть з нулем у своєму активі. Як бачимо, Інбок Лі йтиме лише у третьому десятку. У нас зараз на фініші Сергій Семенов 14-й, Віталій Кільчицький вже 22-й, Володимир Симаков 26-й. Тобто має перспективи лише повторення персонал бест Володимир Симаков, якщо ніхто із спортсменів, які зараз на останньому колі перебувають, не зуміють його випередити. Ну і Артем Прима вилетів з переліку 40 найкращих. На 46-й позиції вже Артем Прима. До гонки переслідування пробиватиметься Артем Прима в будь-якому випадку. Тут ніяких навіть теоретичних перспектив вилетити з переліку 60 найкращих немає. Туука Інвеніус із Фінляндії. Останній стартовий номер на останньому вогневому рубежі. Один промах у фінського біатлоніста. Ну, якраз Інвеніус навряд чи потрапить до персюта. Див мистерства біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей і для себе. Матіас Бішель фінішує. Матіас Бішель йде по показнику Віталія Кільчицького. На жаль, випереджає українця. Матіас Бішель 22-й місце посідає. Спортсмен із Німеччини. І таким чином на 23-ю позицію відкочує Віталія Кільчицького. Інбок Лі зараз на позначці 7,4 кілометри. Йде кореєць, але в нього невисока швидкість сьогодні. Ну, давайте потрохи будемо переходити до аналітики цієї гонки. Поговоримо про результати за швидкістю на кожному з кіл. Мартан Фуркат на першому колі був найшвидшим. Юліан Ебергард, щоправда, лише 0,5 секунди йому програв. Домінік Ландертінгер 0,9 секунд поступився Мартану Фуркаду. А найкращий серед українців, до речі, Володимир Симаков. Ми це відзначало, що Симаков хорошу швидкість показав на першому колі. Він, до речі, лише 11 секунд програв Мартану Фуркаду. А Семенов 15 секунд програв у нього, 31-й результат. Прима програв
16 секунд у нього 34-й результат. І Віталій Кільчицький був найповільнішим серед українців. 76-й результат і 34 секунди відставання за швидкістю на першому колі. Друге коло, знову ж таки, Мартан Фуркат найшвидший. І він вже солідно випереджав своїх конкурентів. 8 секунд виграв у Володимира Ілієва, який став другим. Міхал Шлезингер фінішував третім за швидкістю на другому колі з відставанням у 8,3 секунди. Артем Прима дуже додав. Артем Прима, у якого виникли проблеми на вогневому рубежі, намагався їх за рахунок швидкості вирішити. І восьме місце посів Артем Прима на другому колі. Він лише 13,5 секунд програв Мартану Фуркаду. Випередивши, зокрема, Домініка Віндіша, спортсмена, який у підсумку піднявся на бронзову сходинку п'єдесталу пошани. Сергій Семенов у нас мав 30-й результат на другому колі, 23 секунди відставання. Віталій Кільчицький додав, у нього 37-й показник був, 26 секунд відставання. І Володимир Сімаков неподалік, 33 секунди відставання, 50-те місце Володимира Сімакова. І на останньому колі найшвидшим став Міхал Шлезінгер, який, нагадаю, посів друге місце в сьогоднішній гонці. Випередив Шлезінгер Фуркада на 2,5 секунди. Третім став Сімон Шамп. Юліан Ебергард, який залишив за собою лідерство, виграв 3 секунди Міхалу Шлезінгеру. Ну і програв 0,7 секунди Мартану Фуркаду. Ілієв став п'ятим, Лесер шостим за швидкістю. Сергій Семенов, до речі, на останньому колі додав. Це ще один показник того, що Сергій Семенов потрохи вкочується у сезон. Нагадаю, у нього були проблеми із гомілкою, але зараз розбігується потрохи Сергій Семенов. В принципі, непогано виглядає під час різдвяної гонки. Там виникли проблеми із проходженням вогневих рубежів. Але щодо роботи безпосередньо на трасі, особливих нарікань не було щодо Сергія Семенова. І на останньому колі сьогоднішньої гонки Сергій Семенов показав 11-й результат. 17,7 секунди програвши Міхалу Шлезінгеру, який, нагадаю, був найшвидшим. А далі у нас Артем Прима, 24-й на останньому колі, 24 секунди і програвши лідеру. Віталій Кільчицький, 33-й, 28 секунд програв. Володимир Сімаков поступився за швидкістю. Як бачимо, у Сімакова по несхідній результати. Він був найшвидшим серед українців на першому колі, але потрохи почав втрачати позиції і вже на останньому колі був найповільнішим. Не вистачає все одно функціональної кондиції Володимира Сімакова для того, щоб рівно і стабільно проходити усю змагальну дистанцію. Ветла Сястов Крістіансен щойно у нас фінішував. Фінішував аж 31-м Крістіансен, попри те, що лише один промах був у його пасиві. Фелікс Лайтнер приходить на фініш, ведуть якраз по показнику Крістіансена. А лише метрів 50 залишається подолати Феліксу Лайтнеру. І в підсумку пробивається до очкової зони Фелікс Лайтнер, 39-те місце, 2 залікові очки. Запише до свого активу Фелікс Лайтнер. А тепер щодо загального часу швидкості в сьогоднішній гонці. Мартан Фуркат був найшвидшим. Юліан Ебергард посів друге місце. Ебергард програв 9,5 секунд, але при цьому Ебергард зумів поєднати непогану швидкість із хорошою, як для нього, в принципі, фактично ідеальною роботою на вогневому рубежі. Нагадаю, що Ебергард лише один промах мав в сьогоднішній гонці. Міхал Шлезінгер посів третє місце. Найкраще серед українців Артем Прима став 18-м, 51 секунду програвши лідеру. Сергій Семенов 21-й, Володимир Сімаков 39-й і Віталій Кільчицький 46-й. Це швидкісні показники цієї гонки. Ну що ж, підбиваємо підсумки сьогоднішніх перегонів. Юліан Ебергард вдруге в своїй кар'єрі піднімається на п'єдестал пошани. Піднімається на найвищу сходинку п'єдесталу пошани, вигравши цю гонку. Міхал Шлезінгер у гонці переслідування програватиме 11 секунд на старті. У Шлезінгера перший п'єдестал пошани цього сезону. Друге місце посів Міхал Шлезінгер. І Домінік Віндіш став третім. Нагадаю, що вела
Почалася запекла боротьба між Домініком Віндішем і його партнером по команді Лукасом Хофером. І підсумку лише 0,1 секунди визначила спортсмена, який опинився на п'єдесталі пошани, а інший, відповідно, лише у квітковій церемонії. У Міхала Шлезінгера це далеко не перший п'єдестал пошани. У нього була навіть перемога у Гоумен Колоні в 2008 році. У мас-старті тоді Міхал Шлезінгер посів перше місце, а так вже четверта срібна нагорода для Міхала Шлезінгера. Ну, нагадаю, що завтра у нас о 15:10 пряма трансляція жіночого спринту. І в суботу та в неділю на вас чекають гонки переслідування і мас-старти відповідно. На цьому будемо закінчувати нашу трансляцію. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.